Кілька років тому австрійка Жасмін Вотерс поїхала на навчання до Парижа. Тоді її батьки Крейг та Карина вирішили придбати невеличкий котедж на півдні Франції, щоб разом відпочивати влітку. І не счулись, як раптом стали власниками старовинного, напівзруйнованого шато часів короля Людовика XV. Придбання замку без світла та опалення, в країні, мовою якої вони не розмовляють, стало для Вотерсів справжнім випробуванням. Жилими були лише 4 кімнати з 94, в інших росли дерева, бо даху не було. Та подружжя не злякалось і взялося за ремонт, працюючи щодня зранку до ночі. Реставрація триває досі, а по її завершенні Вотерси планують відкрити шато для відвідувачів, перетворивши його на готель. З маленької мрії може вирости велика справа.